кожного 10-го пацієнта медики фіксують постковідні ускладнення. Найрозповсюджені – психоемоційні розлади, серцево-судинні захворювання та ниркова недостатність. Такі дані наводять в обласній лікарні імені Мечникова. Ниркова недостатність – на першому місці антирейтингу. До 20% хворих на корону терміново потребують гострого діалізу вже з перших днів зараження. Досить часто процедуру проводять в реанімаційних відділеннях. Подробиці у наступному сюжеті. Ниркова недостатність – головний біль медиків цієї хвилі коронавірусної пандемії. Кожен п'ятий реанімаційний пацієнт у Мечці потребує гострого діалізу та замісної терапії. Але в зоні ризику і хронічні хворі. Олександр майже півжиття на діалізі. Нещодавно перехворів на ковід, що ще більше ускладнило стан його здоров'я. Але навіть за високої температури та поганого самопочуття їздив на діаліз. Каже, добре, що його оминули проблеми з дихальною недостатністю. Тяжело було. 10 дней, 39 температура. Самое печальное, что мы диализно больные, мы же не можем находиться дома. Мы вынуждены ехать на гемодиализ 3 раза в неделю. В общественному транспорті. Донедавна під час коронавірусу найбільше страждали легені, говорять медики. Нині ковід серйозно вражає і нирки. Ниркова ж недостатність, як різновид постковідного синдрому, небезпечна насамперед тим, що з організму не виводяться токсини. А відтак за досить короткий час це позначається на роботі інших органів та систем організму. До 20% хворих потребують гострого діалізу вже з перших днів інфікування. Здесь тяжело судить о силе поражения почек, но проявления почечной недостаточности выраженные и которые могут, в принципе, привести к смерти. Без протекции почечной, когда это требуется, пациент умрет. При коррекции мы имеем возможность выиграть время для того, чтобы побороть инфекцию. Ниркова недостатність, серцево-судинні хвороби та психічні розлади. Сьогодні це найпоширеніші постковідні ускладнення, констатують лікарі. Кожен 10-й ковід-пацієнт, який пройшов через реанімаційні відділення Мечки, через кілька місяців стикається з іншими проблемами зі здоров'ям. Тому треба обов'язково бути на зв'язку з фахівцем. Тим більше нині ще немає протоколів лікування постковідних синдромів. Ризик одержати інфаркт або інсульт дуже високий. Частина пацієнтів, які вилікувались у нас в ковідних відділеннях та реанімаціях, через 2-3-4 місяці, на жаль, попадають з нами з інсультами та з інфарктами. Медики зазначають, чоловіки важче переносять коронавірусну пневмонію, а жінки частіше мають постковідні ускладнення. І хоча зараз нових інфікованих у госпітальних базах менше, проте все ще великий відсоток тяжкохворих. І чим складніше протікала хвороба, ймовірніше буде більше ускладнень після її подолання, говорять медики. Тож вкотре радять убезпечити себе та вакцинуватися. Альона Вєтрова, Данила Мага, Open News, телеканал відкритий.